Сейчас я зараз я роблю іграшки для чоловіків, які знайшли себе у житті. Це мужчина. Ігор Буланов – один з учасників. Приїхав зі столиці. Розповідає, займається судномодельним спортом з дитинства. До сьогоднішнього чемпіонату довго готувався. Якщо корабль строїться, то має бути будівельний мозок. Моя задача, щоб... Моє завдання, щоб коли людина зайшла, перше враження було – ах. А потім вже починають дивитися, а ось це, розумієте, але ось перше враження має бути найкращим. Корабель можна робити і рік, і два, і три, а якщо його так добре робити, то десь місяців 4-5, краще півроку. І ось за цей час, якщо зранку до вечора цим займатися більше нічим, то можна зробити дуже класну річ. На чемпіонаті учасники представили найрізноманітніші кораблі. Відвідувачі роздивлялися експонати та фотографувалися на їх фоні. Сьогодні відкриття чемпіонату України з судномодельного спорту в класі моделей С. Їх 8 класів. Дріб та кайде – С1, С2, С8. Різні моделі. Тема у нас Південний флот Миколаєва, Херсона. Скажімо, основна модель «Слава Катерини» була побудована в Херсоні на рік раніше, ніж утворилося місто Миколаїв. Потім «Святий Павло» – це другий корабель міста Миколаєва. Першим був «Святий Миколай». Ілля Іордатій приїхав з міста Бердянськ. Це його перший чемпіонат. Сьогодні демонструє три кораблі, зроблених з паперу. Це один з найбільш перспективних видів моделювання. Рівень паперового моделювання досяг таких висот, що якщо ти знаходишся, наприклад, не знаєш, що це з паперу, то з перших вражень можна навіть і не визначити. Результати чемпіонату оголосять в університеті імені адмірала Макарова 20 травня у неділю о 14:00. Євгенія Голубова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.